Зараз особливо важко підібрати правильні слова. Дуже складно говорити в такі моменти. Важко відкривати пам'ятники загиблим. Особливо, якщо ці загиблі – діти. Я згадую фото, і тільки що воно було на екрані. Фото, коли тато тримає за руку загиблого на зупинці тут, в Харкові, свого сина. Таке неможливо забути, і неможливо з цим змиритися. Батьки тримають своїх дітей за руку, коли вони починають вчитися ходити. Батьки тримають своїх дітей за руку, коли вперше ведуть до дитячого садочку або до школи. І найстрашніше, що можна собі уявити, коли батьки тримають за руку дітей, які загинули. Так просто дійсно не має бути. Цей біль неможливо осягнути. Хоча б трішки послабити його можна, тільки розділивши його між всіма нами. І ми тут, щоб розділити цей біль і щоб свідчити про нього. Сьогодні тут присутня велика делегація дипломатичного корпусу. Я хочу звернутися до вас. Ми не маємо втомлюватися. Ми маємо продовжувати закликати міжнародну спільноту, уряди країн, продовжувати підтримувати Україну, щоб зупинити війну раз і назавжди, щоб більше не гинули діти. І в той же час діти – наша відповідальність. Якщо вони – наше майбутнє, то ми – їхнє сьогодення. Ми маємо з усіх сил робити так, щоб повернути нашим дітям спокій і впевненість, навіть посеред війни. Давайте збережемо пам'ять про тих дітей, яким присвячено цей пам'ятник. Давайте станемо їхніми голосами та пам'яттю. Не можна опускати рук. Треба триматися за руки заради них. Дякую.